У Дніпрі районних рад більше не буде. Остаточне рішення про їхню ліквідацію підтримали депутати на останній сесії. Замість них створять 8 адміністрацій. Вони виконуватимуть ті самі обов'язки – житлово-комунальні питання, благоустрій та опікунство. Чому райради прибрали та що це означає для дніпрян, дізнавалась наша Наталя Пономаренко. Із 26 жовтня районні ради перестануть існувати. Замість них створять районні адміністрації. У мерії кажуть, це дозволить зекономити бюджетні кошти, а також люди зможуть отримувати ще більше послуг на місцях. Як до такого рішення ставляться районні голови, зараз дізнаємося. У коридорі нас зустрічає голова Самарської райради Юрій Федько. Очолює її вже 5-й рік. Ділиться, районні ради – це пережиток минулого. Тож разом з іншими колегами 3 роки боровся за реформування. Запевняє, для дніпрян дискомфорту не буде. Навпаки, отримають ще більше послуг. Зараз мешканці звертаються, а районна рада 90% переадресовує до міської ради, тому що це не її компетенція. На сьогоднішній день районні ради не впливають взагалі на процес, вони тільки визначають питання, пов'язані з опікунською радою. Ми ще виконували за бюджетуванням міської ради та бюджетів вищих рівнів якісь благоустрої. А от його колега із Соборного району Артем Тімарєв до ліквідації райрад ставиться інакше. Пояснює, протягом 5 років їхні повноваження зменшували, тож переймається, що адміністрації будуть неавтономні. Є глобальні проблеми, там реконструкція школ, дитяче питання, а є локальні проблеми, там, я не знаю, лампочки не горять, чоловік знає на місцях, що робити. В адміністрації, я надіюсь, це теж буде. Но щоб це не привело к моменту баронів на містах. Ліквідація районних рад дозволить зекономити бюджетні гроші, запевняють у міськраді. Поменше на 300 депутатів. Їх просто не переобиратимуть на наступний термін. Вони не отримували зарплату, але були апарати рад, які забезпечували роботу ради. Тобто, для того, щоб рада там зібралася, потрібно готувати проекти рішень. Це робить апарат, потім рішення публікується, це потрібно вести сайти, вести відповідну облікову діяльність. Це дійсно будуть економитись реально великі гроші. Районні адміністрації мають запрацювати до кінця року. Чи будуть вони у тих самих будівлях, де й колишні ради, поки невідомо. Їхніх очільників визначить мер Дніпра вже після місцевих виборів. Наталія Пономаренко, Євген Шпак та Віталій Правдюк. Деталі.